Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Раді вітати, друзі, в передсвяткові дні сьогодні запрошуємо вас до ефіру. Елла Філоненко, Юлія Сафронова, дивіться нас на Суспільному Запоріжжя, слухайте на Українському радіо Запоріжжя, ну а також можете з нами спілкуватися у Фейсбуці «Суспільне Запоріжжя», сторінка офіційна, там залюбки з вами поспілкуємося. Вітаю всіх слухачів і глядачів в Україні. Завершились ігри нескорених Invictus Games Time Ukraine. Цьогоріч захід відбувся онлайн. Хто представляв Запорізьку область, які результати отримали і на які зміни розраховують учасники. Про це та інше ми будемо говорити протягом наступних 25 хвилин з нашими гостями. Я їх хочу представити. Це Євген Олексенко, ветеран АТО, переможець Invictus Games у 2019 році, так? 18-му році. І Геннадій Пилипенко, ветеран АТО, інвалід війни. А почнімо нашу програму з передісторії того, які корективи в проведення міжнародного турніру «Ігри нескорених» вніс карантин. Ігри нескорених 2020, що були заплановані на травень цього року, перенесені на 2021 рік у зв'язку з пандемією COVID-19. Міжнародні змагання Invictus Games The Hague 1 триватимуть з 29 травня до 5 червня в Гаазі, Нідерланди. Більшість дисциплін відбудуться в Зуйдерпарку, який на час ігор перетворять на спортивне містечко. У турнірі планують брати участь 20 націй, 500 учасників Invictus Games змагатимуться в стрільбі з луку, легкій атлетиці, веслуванні на тренажерах, пауерліфтингу, велоспорті на шосе, волейболі сидячі, баскетболі на візках, плаванні та регбі у візках. Україна братиме участь в іграх нескорених втретє. У відборі до національної збірної змагались ветерани та нинішні військовослужбовці Збройних сил України, Національної гвардії України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції, Служби безпеки України, а також добровольчих формувань, які були поранені, травмовані або захворіли під час або внаслідок виконання службових обов'язків в зоні бойових дій ООС або в ході миротворчих операцій за участі України з 1991 року. Члени минулорічних збірних не могли претендувати на місце у складі національної команди цього року, однак запрошувались брати участь у спортивних тестуваннях на національних іграх нескорених для підтримки та мотивування інших учасників. Таке рішення прийняте оргкомітетом, щоб надати рівні можливості для спортивної реабілітації якомога більшій кількості українських ветеранів та військовослужбовців, які повертаються з війни. Йдеться на офіційному сайті Invictus Games. Що ж, друзі, повертаємося в студію телерадіоефіру «Між нами». Нагадуємо, у нас в гостях ветерани АТО Євген Олексенко та Геннадій Пилипенко. Євгене, поза торік ви брали участь у національній збірній, представляли Україну на міжнародному турнірі «Ігри нескорених», здобули перемогу у своїй ваговій категорії і в своєму виді спорту – пауерліфтингу. Але, згідно з українськими правилами, тепер ви більше не маєте права представляти Україну на міжнародному рівні. То чому вирішили все-таки цього року взяти участь у змаганнях українського масштабу? Ну, по-перше, я хочу всіх привітати з наступаючими святами. По-друге, ну, додати до цього можу тільки те, що у нас в цьому році взагалі ніяких змагань не було. У нас були змагання лише онлайн. І все, що ви в довідка, це вже не актуально. Там вже все по-іншому. У 21-му році трошки інакше. Ну, я з цими правилами ніколи не погоджувався, а брав участь я з 17-го року, просто не зміг з першого разу потрапити до основного складу. А онлайн-турнір, там у нас ж було два, спочатку міжнародний, ми змагалися з американцями, а потім через деякий час вже було проведено підсумки всеукраїнського турніру. Тому фактично у 2020 році було лише онлайн. Так, змагання були онлайн, тому я і запитую, чому вирішили все-таки брати участь. Це дає вам право все-таки наступного року знову представляти Україну в національній збірній? Ну, принаймні, в іншій, можливо, ваговій категорії? Ні, та й мене це особливо не стосується, тому що коли потрібно було представляти Україну у 2020 році, мене ж запросили. У них все одно жодних інших варіантів немає. А так мені сподобалось, тому що цікавий так
можна себе підвести в форму, тобто хоч і карантин, хоч і змагання таких немає, але от кілька країн вирішили їх провести онлайн. І я вважаю, що або ну, це не можна порівняти з звичайними змаганнями, але це дуже цікаво, тому що не втрачається форма і взагалі через те, що ви ігри на 21 рік перенесли, на весну це ще невідомо, чи вони будуть взагалі чи ні. Ніхто ж цього не знає завчасно. Ну, поки що Invictus Games планується. Ну, і всі плануються, а як воно буде, ніхто не знає. То нинішня перемога в українському чемпіонаті ігор нескорених для вас – це довести щось самому собі, що ви щось можете, ще для якась мотивація для військових, для ваших колег взяти участь у таких змаганнях, чи ще для чогось? Ну, взагалі все разом, мабуть. Ну і плюс я просто люблю змагання, і мені це подобається. Воно додає якусь адреналіну. Ні, я вже це вже звичка. І мені це вже такий спосіб життя, можна сказати. І спосіб життя, і звичка. І це мені дає змогу краще тренуватися для того, щоб мати якусь ціль у змагалі. І я ж не тільки серед ветеранів виступаю, я і серед інвалідів виступав, серед здорових спортсменів. Тому кожному там в турнірі у мене є свої цілі. І тобто це ще такий крок мотиваційний, скажімо, да? До чогось досягти. Ну, ми більшого. Хочемо взагалі привернути увагу до того, щоб запорізький ветеранський спорт розвивався. Це, по-перше, за все. Для того, щоб... Але ми відрізняємо спорт від реабілітації. Це вже не реабілітація, це спорт. А коли я вже приймав участь. Реабілітація – це коли людина просто, як я колись, починав відновлюватися після поранення. А зараз це вже... Певний проміжок життя вже пройшов у зборах. Тобто, фактично, коли ми стали збірними, ну, ми зрозуміли, що таке спорт, що таке спортсмен. І це вже для мене стало як хобі. А потім одна з частин велика життя, тому що я ж ще освіту спортивну нещодавно отримав. А для того, щоб професійно тренувати, мати змогу це робити. Щоб розвивати ветеранський спорт організаційно і як спортсмен. Просто єдине, що мені більше не організовувати, подобається самому приймати участь, тому що ще поки я не втратив запал на участь у самих змаганнях. І плюс є до чого завжди, як то кажуть, прагнути і покращити свої особисті результати сам перед собою. Це перш за все. Пане Гнадію, яка доля участі вас у цих змаганнях? Як, власне, допомагали і навіщо? Доброго дня усім слухачам і глядачам. І побратимам основне, насамперед сказав би, слава Україні. Героям слава. Яка доля? Ну, дивіться, так склалося зараз в Україні, та і не тільки в Україні, а в всьому світі, що у нас зараз якби є такий страшне захворювання, і COVID-19. І як інвалід війни, да, ну, правильно, точніше буде, як особа. З інвалідністю внаслідок війни. В кожного от іменно такого хлопчини є курс лікування там, два рази в рік. Ну, так склалося, що всі лікарні не допускають, бо всі зараз переважно переживають за тих людей, хто хворіє на COVID-19. І моя точка зору, я з Євгеном пообщався, каже: Євген, давай я тебе включу, бо в мене якби як. По інвалідності в мене дуже хвора спина. І я побачив з початкових якби, навантажень, якби займати, ну, я для себе побачив якби, в плані реабілітації, щоб трошечки себе якось тримати в тонусі, бо в плані лікувального я зараз резону не бачу, бо піти в лікарню з одним, а вийти з другим я не бажаю, в принципі, зараз. І з другої точки зору, Євгена я в будь-якому випадку підтримав, бо знаєте, я проходив службу в військах 80-ї окремої десантної бригади, де нас там якби морально привчали до того, що в будь-якому випадку ми побратимів не бросали. От, яка б ситуація не склалася. От Євген підійшов, каже: він, карантин, йдуть змагання. Ти підстрахуєш мене без питань. Скажіть, будь ласка, які найбільші проблеми доводилось долати на шляху до участі в цих онлайн-змаганнях? Ну, що просто все не сподобалось нам, що міжнародні змагання провели, нас завчасно не дали нормально підготуватися, нас не повідомили завчасно. Це було погано, для того, щоб треба було
шукати, домовлятися цей зал. Тому що перший був турнір онлайн повністю через Zoom з американцями. А це вже про що ми зараз розмовляємо? Всеукраїнський турнір. Там ми записували відео, яке відправлялося в Київ. Вони його вивчали на предмет монтажу, а потім комісія з тренерів висновок свій давала цьому. До речі, тобто це два різних змагання. Хотіли запитати, оскільки дійсно були такі умови в українському варіанті змагань, що відео надсилати, я думала, що на довірі, а виявляється, що все-таки відео перевіряли. Можна це відео десь побачити всіх учасників змагань? Ні, я не знаю. Вони показували десь у себе, мабуть, на сайті, в Ютубі викладували, але я не знаю. Всіх, не всіх. Оскільки у вас не виникало от особисте, Євгене, Геннадію, питання, що дійсно, а як же інші впоралися, що вони показали, які результати, як побачити? Ні, ну нас же ж оголошували на Ютубі. Ну, перше змагання, як в нас було, дозвольте, я скажу, що була трансляція через мій, якби я транслював свого мобільного телефону по Zoom. Ну, ми не змогли трошки зрозуміти, бо там переважно розмовляли англійською мовою. Ми якби не розуміли, скільки вони ще які весову категорію не тянуть. Ну, Жені порадились 181 розпочати, а оказується, хлопців ще менше, там 165. Ми вже з першою весовою категорією вже подолали всі, як кажуть, бар'єри. Ну, і в ітогі вже в кінці вже зрозуміли, що поставили ми, якби, в цій грі рекорд. Були довольні, звісно. Ну, звісно, порозмовляли. Ну, Женя каже, може, будемо пробувати ще трошечки набавляти вес, будуть змагання. Ну, звісно, щоб його надбавляти, треба, якби, трошечки займатися їм, воно, щоб, якби, фізично трохи себе, як в тонусі відчувати. Змагання ті, що відбувалися на міжнародному рівні, ви зазначили, що вони були онлайн. Скажіть, будь ласка, от онлайн важче все-таки виступати, чи в деякій мірі легше? Ні, ну легше відео записувати, відправляти. Просто хоча, насправді, коли ми перше відео, ми трошки там неправильно його записали, нам його не зарахували, нам прийшлось його переробляти. Тобто, а там зразу було видно результат, або тобі його зараховують, або ні. Але і сигнал проходить з запізненням і включення там. Ну, це Zoom. Це як, ну, це така програма, вона специфіку свою має. Просто це краще. Ну, а як ще можна? Ну, якщо порівняти з офлайн. Онлайн і офлайн. Ну, звісно, це різні речі. Різні, але психологічно відчувається? Ну, я не знаю, я вже звик до змагань. Ну, відчувається, що це змагання. Можливо, онлайн все-таки легше, бо ти звісно, вдома. Що буде ми ж не вдома, а в залі. І, в принципі, ну, так, як це було дуже країні. Різко. Ну, а що, це краще, ніж їхати кудись? Так. Ну, звісно, атмосфера зовсім інша. З боку, якби, вболівальщиків підтримують, викричають там «Слава Україні!», а це атмосфера, якби закритості такої. Закрита, в колі, якби, своїх побратимів і, якби. То, Геннадій, що скажете, от підтримка для спортсмена, на вашу думку, важлива? Чи все-таки він може і сам впоратись? Тим більше, Євген досвід такий має. Я думаю, що дуже важливо. Дуже важливо. І треба ж розуміти, що є підтримка організаційна і підтримка моральна. Підтримка морально, та моральності. А тут ж була річ, що у нас було аж 3 людини для того, щоб це все зробити правильно. Про це ж ніхто ж завчасно не домовлявся, що це буде штрих. Тому що одна людина тебе страхує, інша людина тебе записує. І це все йде онлайн постійно. А ти ще й сам приймаєш участь. Це одна людина не може зробити. А коли ми почали записувати відео, ми зрозуміли, що і 2 людини не можуть нормально записати відео. І треба теж 3 людини. Тому це вже ціла команда. І через те я можу сказати 100%, що підтримка важлива, якщо підтримка обов'язкова. А щодо моральної, ну, звичайно, підтримка побратимів завжди краща, ніж її відсутність. Власне, рекорд, про який ви вже говорили, минулого разу у вас було 200 кілограмів, зараз 210. Перепрошую, було 205. 205. Зараз 210. Ви спеціально до цього йшли, чи це вийшло так випадково? Ви вирішили ризикнути і все-таки підкорили і цю вершину? Ні, ну, на міжнародних змаганнях, які були, ми пробували 205, у нас там не вийшло, але і підготуватись до них ми не змогли нормально. У нас було кілька тижнів часу,
для відпочинку, для нормальної форми. І ви розумієте, що нам дали змогу два рази відео записати. Тобто першому я просто 210 і не пробував. Угу. 200 я мала на увазі 2018 року, з чим ви, власне, і перемогли. Ну, то були інші змагання, тобто 19 конкурентів на українських змаганнях. Складно було витримати? От ви одразу не бачили їх, в принципі, напевне, чи бачили? До ви чого готувалися? Знали їхні фізичні на українських? Та ні, не знав. Так, а я і в Австралії теж не знав. В Австралії було набагато більше конкуренції. Але в Австралії ви могли їх побачити наживо і знати, приблизно оцінити можливості суперників? Як можна оцінити можливості суперника, якщо ти навіть не знаєш, хто він? Які у нього... Це тільки лідерів можна було оцінити, все. Які публічно, публічні, в принципі, які вже приймали участь, а інших ніхто не знав. Тобто там були ще і не публічні. Ну, які, наприклад, там тільки... Має виду, що як... кожен рік поновлюються нові. Хлопці і монові. Ні, не всі. Не, так, такого не було. Ну, про декого ви ж могли дізнатися, почерпнути інформацію в тому ж інтернеті того, і дізнати фізичні можливості. Так? Тому я програв, я знав його рівень високий. Він виграв і того 18-го року, і 18-го року. І він взагалі-то дуже публічний в Англії. І тому я знав його рівень. Американці не так розкручені були, але так, можна по канадці, так, теж не так розкручені. Ми були, в принципі, вже розкручені 17-м роком, тому що так, як-не-як, але якось все-таки вони слідкували. Ну, і протоколи були, але я не дивився протоколи майже. В принципі, можливо, тренер переглядав. Та й мені ж не цікаво, а навіщо? Ну, можливо, це був би якийсь також стимул підтягнути і ще якісь свої навички. Та я і так знав, що я можу зробити, а що не можу. У мене ще травма була, там у мене було погане самопочуття в Австралії, дуже тиск піднявся. І коли в мене було 175 на 120, я думав, що мене знімуть зі змагань. Тому у мене були там свої проблеми, мені було не до того, щоб з конкурентами разом. І це індивідуальний вид спорту. Сила конкурентів на мене не впливає, я від цього не стану сильніше. Ні, ну якщо б я знав, скільки конкурент замовить якусь вагу, щоб знати, як під неї підстроїтись, під неї, тобто завчасно, ну це звісно, але такого не буває, як правило. А от в Україні як ви оцінили можливості своїх суперників? Доволі сильні конкуренти? Чи рівень все-таки зростає? Рівень залишається той самий, що 2018-го, 2017-го, можливо? Ну, я не знаю. Ви маєте на увазі для переможця кожної вагової так. категорії? Чи взагалі? Взагалі. Взагалі не росте, а рівень переможців росте. А чого так виходить, що рівень ну, переможців росте? Тому що не кожен може бути сильнішим за інших. І не кожен може регулярно себе змусити займатися. Для тобто, в принципі, українці бажають. Але з'являються, так, і люди з'являються. Інші не втрачаються, хлопці. А кожного року хтось все-таки з'являється. Дуже сильний люд. З моєї бригади хлопець, він в середню вагу виграв. Ну, перемагають ті, які йдуть до перемоги, скажімо ну, так. Ну, звісно. Які мають мету перемогти. Вони хотіли зробити цей Інвіктус таким, як він, щоб він відрізнявся від іншого. Що спортивний результат і взагалі результат тренувань взагалі нічого не значить. І я думаю, що це вже була помилка. А самі ветерани, ну у кожного своя думка, більшість так не вважає. Людина хоче тренуватися, йому повинен бути стимул. Вони, ну, хтось вважає, у моєму спорті все просто, все на помості доводиться, все дуже чітко, все зрозуміло. І якщо ти слабкий, то ти будеш слабкий завжди. Якщо ти сильний, ти будеш сильний. Хоча, ну, звісно, ти можеш не показати свій найкращий результат, це теж правда. Але якийсь рівень у тебе залишається, якщо ти його підтримуєш. І тому і дуже важко виростити за рік, наприклад, нового чемпіона. Так просто це не виходить. Але, можливо, ви сказали, що зростає конкуренція. Але про підтримку. Повернімося до питання підтримки щодо інваспорту. Місцеві відділення інваспорту або навіть Міністерство спорту, де є відділення інваспорту, якось підтримують? Та ні, ми з ними ніяк не зв'язані. Я просто виступав в їх змаганнях окремо і все. Вони навіть не цікавляться? Мною цікавились, бо я був кандидатом збірної України на Паралімпіаду. А взагалі їм не цікаво. Чи плануєте от ви як, власне, чемпіон міжнародних змагань? Я віце-чемпіон. Віце-чемпіон Invictus Games. Змінити щось, вплинути, принаймні спробувати вплинути на ситуацію. Я хочу зробити трошки інший формат. Інваспорт, він займається інвалідами. Те, що я інвалід, це не означає, що я повинен бути в інваспорті. Просто так вийшло, що я коли міг приймати участь, я приймав.
А ми ветерани, я вважаю, що треба ветеранський спорт розвивати окремо від інших видів спорту. Це потрібно. Тобто створити іще один... Подібно іного спорту в Запоріжжі і напрямок. В Україні. Він вже є фактично, просто він ще не досить розвинений. А в Запоріжжі як розвивається? Що ви для цього робите, аби якось розвивати? Ваші змагання, до речі, так. Ну, ми тільки робимо змагання по футболу, по пауерліфтингу. Ну, спортивні фестивалі в області робимо. А для популяризації ветеранського спорту, певна концепція, розпрацьовані якісь певні кроки. Ну, ми перші, тому нам важко. Нам немає звідки взяти. Ми можемо немає досвіду інших країн. Немає, тому що... Ні, ну є в Америці, ми не можемо в американські перейняти, тому що там дуже класні умови, там просто саме Міністерство оборони це все робить. У них немає поняття, що якщо ти відслужив, то ти ветеран, і ти до Міністерства оборони не маєш відношення. То якби влада з владою ви порозумілися, знайшли якийсь конект? Поки що то, ні, можливо... але ми намагаємось. Тобто, дивлячись як, якщо ви про те, щоб... Якщо ви про те, щоб до місцевої влади, наприклад, от як має інноспорт такі можливості, ми поки не маємо, але хочемо їх добитися. Якщо ви про Міністерство спорту, то ми точно таких можливостей не маємо. І у нас краще на місцевому рівні, ніж взагалі десь там в Києві. А якщо вас цікавить, що до досвіду міжнародного сприйняття з нами, він не може бути порівняний навіть, тому що інноспорт там розвинений зовсім інакше. І, ну, не можна це порівняти взагалі. А як гадаєте, от новопризначена міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна зможе якось вплинути на ситуацію? Я навіть, на жаль, не знайомий з нею особисто, не можу це коментувати, а я би хотів. Хотів, щоб Мінвет займався ветеранським спортом, як окремо стаття видатків на це була, щоб була зроблена секція по всій Україні. Те, що робить іноспорт в системі Міністерства спорту. Отак я хотів би те ж саме тут зробити. Пане Геннадію, як думаєте, що залежить, власне, від самих ветеранів АТО, ООС в розвитку, зокрема, ветеранського спорту? Що саме? Моральний дух. Це, на першочергове, підтримка один одного. Бо щороку я таке, знаєте, бачу, що ситуація, що побратими якось трошечки розсипаються, якось кучками різними складаються вже, знаєте, тої атмосфери, якби взяти 15-16 рік, вже якби відпадає. І це дуже досить погано. Хотілося, щоб якби хлопці якось більш об'єднані були. І з тою ціллю, якою ми йшли в 2014-2015 році, щоб вона, знаєте, і по цей день до кінця, якби, до перемоги вона йшла. Що я можу ще вам пояснити? Активність, ну, активність, да, активність це... у всьому. Не тільки у політичному і суспільному житті, а й у спортивному. Тому що спорт – це здоров'я. І я прихильник того, що на своєму прикладі я бачу, що спорт мені допоміг більше, ніж жодне лікування. І тому я вважаю, що спорт повинен бути навіть при госпіталі кожному. І, до речі, в деяких санаторіях щось подібне на спорт існує в нашій країні. Не треба десь кудись там їхати. Запоріжжя якийсь... проки відстає в цьому плані. Запоріжжя у нас багато в чому відстає. Можна навіть сказати, що, наприклад, у кількох областях України, в Донецькій, в Львівській, на перемоги на Інвіктус вони так само і матеріально заохочують своїх спортсменів. Тобто вони роблять преміальні, так як і там в іноспорті чи в пара. В звичайному спорті, тобто, от якщо перемагаєш всеукраїнські змагання, то вони навіть преміальні роблять. Але це чомусь тільки у двох областях України зроблено. Чому там Донецька і чому Львівська? Ну, мені важко сказати, тому що, мабуть, так було. Але це ще, по-моєму, з 18-го року було. У нас залишається буквально 20 секунд. Одне питання, що після Invictus Games, таких результатів високих, чи дадуть вони поштовх все-таки зробити, чи зможуть вони допомогти відкрити власну студію, власний центр реабілітації через спорт, що є, власне, Євгене, вашою мрією? До цього прагнути. Зробимо все, що від нас залежить. І спробуємо зробити більше. Але результати ми побачили від людини, яка прийшла займатися, побачивши нас у 2018 році, і вже також вийшла на наш рівень. Я вважаю, це здобуток. Пане Геннадію, потрібен такий центр? Я думаю, що потрібно. Це в першу чергу ми побачили вдячність нашої якби влади за ту роботу, яку хлопці робили в 15-16 роках при захисті незалежності України. А так, як кажуть, що є, то є.
Що ж, друзі, тобто реабілітація і спорт – це дві паралельні речі. На цьому наголошували наші сьогоднішні гості, які досягли високих результатів. У нас сьогодні в гостях були ветеран АТО, переможець Invictus Games 2019 року Євген Олексенко, а також ветеран АТО, інвалід війни Геннадій Пилипенко. Ми дізнавалися про те, як відбулася українська частина всесвітніх змагань Invictus Games. У студії працювали Юлія Сафронова, Елла Філоненко. Ми з вами прощаємось, бажаємо гарних вихідних, на все добре та хай щастить. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».